Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І наступну інформаційну частину ми присвятимо закупівлям в Міноборони. Буквально напередодні мої колеги з «Української правди» опублікували розслідування, яке називається «Спецмародери. Як імпортери зброї вивели з країни мільярди гривень у розпал війни». Співавтор цього розслідування Роман Романюк, журналіст, політичний оглядач «Української правди», виходить з нами на зв'язок. Роман, доброго дня. Доброго дня. Я для початку, для нашої аудиторії, дуже коротко скажу, що перекажу те, що ви заявляєте у своєму розслідуванні. Зокрема, йдеться про те, що Міноборони наразі судиться з імпортерами зброї через прострочені контракти. Сума позовів 8,9 мільярдів гривень. Це просто якісь шалені величезні кошти. І якщо я правильно зрозуміла, то Міноборони уклало контракти, зробило 100% передплату кільком імпортерам зброї за укладеними контрактами, але снаряди і техніка і досі не надійшли. Якщо дуже коротко, чи правильно я все сформулювала? Так, все приблизно так і виглядає. А як так могло статися? Чи даєте ви відповідь на це питання? Дивіться, там загалом контракти, про які йде мова, це весна, а в основному трошечки літо, трошечки осінь 22-го року. Весна 22-го року – це фактично там березень одразу, квітень. Це коли Київ ще був в напівоточенні, коли тут щодня прилетали артилерійські снаряди, коли Суми були в оточенні, коли Чернігів був оточений. Та в цей момент очевидно було, що, наскільки я розумію і наскільки я знаю, там була команда від президента, що тягнути всю зброю, яка є можлива, доступна і яка дозволить нам вистояти в ці перші дні. Тому що головна проблема була в чому? В тому, що ми зараз всі пам'ятаємо про якісь там джевеліни, там три сімьорки, артилерію, якісь там танки, от зараз літаки. Але якщо ви згадаєте, то перша якась серйозна техніка прийшла в Україну вже на якісь там, навіть здається, не на перший, а на другий місяць війни. Почала надходити така важка, серйозна допомога. Перший там буквально місяць Україна воювала на своєму ресурсі і вистояла в цій війні на своєму ресурсі, фактично там без допомоги. І в цей от критичний момент, коли там всі люди тягнули через кордони на собі бронежилети, бо їх не можна було завести, там каски, коли всі шукали якісь ці, як вони називаються, приціли і тому подібні речі, так, коли вся країна це, то у державі відбулося шок. Тобто раніше Україна ж ніколи не купувала зброю за великим рахунком, так? Тобто ми були експортером зброї. Ми виробляли на своїх заводах зброю і продавали їх десь по світу. І для цього були створені спеціальні компанії, так звані спецекспортери, які займалися продажем нашої зброї в на західні ринки, ну не обов'язково на західні, на закордонні ринки. От на початку війни цих спецекспортерів підпорядкували від Укроборонпрому напряму Міністерству оборони і сказали: біжіть по світу, шукайте де що є, і все тягніть в Україну. Але очевидно, що ринок озброєння досить специфічна така штука. Там чесних людей не буває на цьому ринку, але питання в тому, що в мирному житті, коли ти там заробляєш якісь відкати на якихось поставках десь там в Африку чи в Азію, то це окей, одне. Але коли типу, ти в країну, яка не ясно, чи вона власне збережеться зараз, і ти починаєш мутити гроші на поставках для цієї країни, для твоєї країни, ти починаєш красти бабки, це прям, це для мене щось таке. Я прям настільки обурений був, коли писав, мабуть, це найважчий текст, який я писав за останні часи, просто мені всередині вирувала лють. І там в чому історія? В тому, що в цей момент, коли типу країна стоїть на грані виживання, люди із компанії імпортерів зброї підписують багатомільярдні контракти з іноземними компаніями. Частина із цих компаній мають явні ознаки фіктивності, або буквально, вчора вони займалися чимось одним, сьогодні вони раптом починають займатися зброєю, і на них виводять там багатомільярдні суми грошей на поставку там якоїсь техніки. І вже зараз, очевидно, через рік, вже майже півтора роки після початку цього російського вторгнення, що ці контракти не планувалося виконувати.
Тобто вони взагалі не виконані. Люди вивели там десятки мільярдів гривень, просто щоб вивезти. Романе, дивись, я ж просто тут хочу сказати, це ж не якісь там невідомі підприємці, які уклали контракти з Міноборони і кудись десь розчинилися в повітрі. Якщо ми говоримо про спецекспортерів, які з початком повномасштабної війни стали спецімпортерами, то це ж державні підприємства, ви їх перераховуєте. Так, це спецтехекспорт, Укрспецекспорт, компанія «Прогрес». Це все державні підприємства, якому державне Міністерство оборони, ну я, вибачте за тавтологію, просто пояснити, поставило задачу, ідіть і купуйте зброю. І ці державні підприємства вивели там, забрали гроші, вивели на якісь там фіктивні фірми і зброю не купили. Тобто це держава в державі. Так. Ну так і є там. Є кілька гілок цієї зброярської мафії, яка там по-своєму існує, з якою нічого не можуть зробити. Там історія про яйця по 17 гривень, яка на фоні наших історій, це просто такі якісь, ну, люди конфетки вкрали, знаєте, ці 17 гривень за яйця. Це, ну, такий дитячий садочок в порівнянні з тим, що реально там відбувається. Но в чому проблема? В тому, що ці фірми, вони ж виконували, ну, величезний масив контрактів. І частину цих контрактів вони реально виконали, добросовісно там поставили. От, а частину контрактів, я так, ну, бачу, і не збирається виконувати. І в тому, якби, ми давно знали всі, ну, не всі, там багато цих історій. Але, ну, почати про це говорити під час того, там, як люди гинуть, під час того, як там наступ готується, все інше, то це якась внутрішню єдність, скажімо так, воно не посилює ці історії. І впевненість партнерів в тому, що ми надійний партнер, якому треба постачати озброєння теж, якби. Але тепер, коли Міноборони саме почало про це, ну, пішло в суди, то якби ми подумали, що вже можна, мабуть, щось про це розказати. От. Історія в чому? В тому, що зараз Міноборони ж пішло в суди, але це господарські суди. Тобто воно позивається до своїх компаній з вимогою повернути передоплату там і заплатити неустойки за невиконані контракти. Тобто там багато контрактів було виконано, а от ці контракти, там, ну, їх насправді там плюс-мінус небагато, ну, там якісь кілька десятків мільярдів гривень. Так. Тобто це, ну, дуже багато. Я нас не штуки питав, що коли Притула збирав 500 мільйонів на Байрактари, то це здавалося якась неможлива просто сума. Це щось таке гігантське, що всією країною ми збирали. А там люди по одному контракту зливають стільки само грошей десь за кордон на якусь фірму, і, ну, півтора роки їх нічого не смущає, що цей контракт не виконаний. Ну, з того, що ось ви пишете, то станом на 23 травня ваше видання. Ваше видання, вашому виданню вдалося відшукати в судових реєстрах щонайменше, я бачу, 30 позовів від Міноборони до своїх же державних можна сказати так, до своїх же державних підприємств, які займалися. Це компанії, які, ну, повністю державні, вони не, там немає ніякої приватної власності. Це компанії, які раніше були всі під Укрспецекспортом, а потім під Укроборонпромом. Це державний концерт 100% власності держави. І ці компанії 100% власність держави. І всі ці позови, вони господарські, ще раз кажу, це не кримінальні провадження, це не кримінальне судочинство, це господарські. Тобто господарський суд Києва, відповідно, має десь якось з якимось чином, ну, змусити компанії там з іноземні, з Польщі, там з Чехії, ще з інших, повернути назад ці гроші в країну за невиконані контракти. Розумієте, я дуже сумніваюся, що це вийде. Тим паче, що ну, ми про це ще будемо, це таке делікатне питання, його треба з'ясувати, але, ну, перспектива цих того, що, ну, Міноборони зможе повернути ці гроші в цих компаній, дуже, скажімо так, туманно. Так? Тобто хіба що, ну, є там вже випадки, до речі, ми теж про це написали, що після позову компанія, ну, там позов повернула би, якось неправильно був оформлений, а і за той час, поки позов повертали, компанія погасила там по цьому позову, там якісь 100 мільйонів повернули, і, типу, предмет позову закритий. Але там, ну, там астрономічні суми, і я не думаю, що ці державні компанії зможуть всі ці гроші назад повернути. Тобто, навіть якби вони могли, то я думаю, що для вас не секрет, що в оборонних контрактах ніхто не скасовував слово «відкати» навіть на час війни. Так? І як люди будуть повертати ці відкати, а вони там такі собі, скажімо так, немаленькі, так? То це, ну, дуже така непроста і нелегка тема.
І ще раз для нашої аудиторії теж розставлю акценти, як ми вже проговорили, що «Українська правда» відшукала близько 30 позовів Міноборони до цих державних компаній. І ви, знову ж таки, називаєте суму цих загальну суму позовів. Те, що вам вдалося відшукати в реєстрі, це майже 9 мільярдів гривень. І ви наводите таке, як на мене, досить цікаве порівняння, що за 9 років війни з 2014 року фонд «Повернись живим» і фонд Порошенка зібрали разом узятими ось ці самі 9 мільярдів гривень, за якими, власне, які складає загальна сума позовів за простроченими контрактами від Міноборони до цих 4 державних підприємств. Романе, я все розумію, відкати, позови, але за цим всім стоять конкретні люди. В цих людей є конкретні імена і прізвища. Чи докопалися ви до цих людей, хто може стояти за цими оборудками і має, ну, відповідати, чи зверталися ви за коментарями, і чи ми можемо зараз озвучити якісь прізвища, до кого ви, можливо, зверталися, але там чи відповіли, чи не відповіли? Ну, ми надіслали запити у всі ці компанії, ну, але там же ж це все, ну, якщо, я сподіваюся, якесь НАБУ зацікавиться цими людьми, це насправді, ну, для правоохоронних органів ніяка не проблема, тому що там стоять підписи конкретних, ну, дійових осіб, як називається, посадових осіб державних компаній, які підписували ці договори. Тобто це, ну, не новина. Тобто там є директори цих компаній, заступники директорів. Наприклад, в «Прогресі» там є такий собі Олександр, здається, його звуть, господі, вилетіло з голови, Олександр Миронюк. Ми про нього теж писали, він засвітився був один раз там в іншій справі, в якій теж Міноборони судилося з постачальником за поставку неякісних і не, ну, типу, зірвану поставку бронежилетів теж на початку війни. І там в рамках цієї справи проводили обшуки якраз цього Миронюка, і в дивані знайшли там якісь там 17 мільйонів гривень, 500, ну, там кілька сот тисяч доларів і євро в дивані. І є це красиве відео, де правоохоронці сидять із цього дивану. Реально, ну, я не знаю, це якась така манічка в цих людей з цими диванами. Це недавно цей був Князів з суда, теж в дивані. Ну, я не знаю, сейфів нема в людей чи що. Ну, в дивані, реально, вони відкривають. Грошей дуже багато, сейфи, мабуть, заповнені вже. Да, диван – це більша така штука. Так, це те, що, типу, я, слава Богу, що хоч не в банках, знаєш, в цих законсервованих. Так, і от там він з'явився, цей чоловік. Ну, але цих людей там, ну, цих компаній не так багато, насправді. І, ну, їхніх посадових осіб, які підписували ці контракти, так само не так багато. Тобто це там, ну, якісь десяток людей, які, ну, ще там десяток людей, які кришують реально всю цю історію. Тобто я думаю, що якщо задатися, ну, поставити перед собою таку мету, то їх дуже швидко можна знайти. А чи є підстави в нас вважати, що, наприклад, Міноборони, ну, або якісь окремі посадовці з Міноборони, це не обов'язково міністр, там це ціла махіна, багато департаментів, що вони могли бути у змові з цими спецмародерами, як ви їх називаєте, спецімпортерами, експортерами, і просто ділили ці відкати, якусь частину собі спецекспортер, якусь частину якийсь чиновник з Міноборони, а зараз просто Міноборони так показово звертається до суду, щоб показати, ну, що вони борються із ось таким мародерством. Дивись, це настільки чутлива, як мені здається, тема. Вона, ну, суспільно така досить, ну, вибухова може бути. Тому ми тут не можемо собі дозволити от просто робити припущення. Я в текст так писав, і все це максимально стримано, і тільки по фактах, щоб не, ну, не ніяких там, хоча, ну, емоції, ясно, всередині вирують, ось обурення і все інше, але, ну, ми собі не можемо цього дозволити, тому що тема реально, час такий дуже напружений, і тема така, яка може бути, знаєш, викликати дуже неоднозначні реакції в людей, які там збирають останні, або віддали життя, або побратими, яких віддали життя за те, щоб через те, що в них не було цих от снарядів, які мали бути поставлені, чи техніки, яка мала приїхати. Тому я тут максимально делікатно і стримано відповідаю, що, ну, мені здається, що цим мають зайнятися правоохоронці нарешті.
і дати нам відповіді на це питання. Чи були там якісь чиновники Міноборони зацікавлені в цих оборудках? Чи це була просто службова недбалість злочинна? Чи ну і як взагалі з цими ситуаціями бути? Ну те, що ну наскільки я знаю, на даний час ні в яких кримінальних провадженнях по цих контрактах ніхто ніде не фігурує і не допитувався, там і немає підозр. Наскільки я знаю, цього немає. І це от якраз факт, який може викликати у нас з тобою обурення, мені здається. Я бачу, що ви зверталися із запитом до Міністерства оборони, і там частково підтвердили оці ваші підрахунки про майже 9 мільярдів гривень. Це загальна сума цих позовів. Скажіть, будь ласка, а чи мали ви розмову з міністром Резніковим або з його заступниками, або, можливо, з якимись іншими чиновниками, прізвища імен яких ти не хочеш називати, але можеш поділитися, що вони про це думають? Ну насправді це, я думаю, це був перший матеріал із цієї теми, тому ми сконцентрувалися на цих позовах, яких ми мали, плюс там у нас була певна так інсайдерська інформація по кількох контрактах, про що власне вони були. Зараз ми шукаємо ну якусь порівняльну базу, щоб можна було порівняти ціни з цих контрактів, про які ми знаємо, з ну іншими постачальниками, щоб зрозуміти, чи вони, можливо, там були ще й ціни завищені, не тільки контракти не виконані, а ще ціни були завищені. Ну знаєш, таке того. Я думаю, що далі ми точно будемо переходити вже до якоїсь особистої комунікації із міністром, там із заступниками, і може з відповідальними людьми, які підписували ці контракти, також. На етапі підготовки цього матеріалу у нас було матеріал, який треба було розібрати і узагальнити. Нам було трошки кажучи, не до особистих зустрічей і розмов. Добре, як правило, ми ж журналісти, коли готуємо якісь матеріали, ми зацікавлені в тому, щоб якщо там є проблема, на неї звернули увагу відповідні органи і відповідні посадовці, і намагалися якось вирішити цю проблему. Чи був якийсь фідбек після того, що ви опублікували? Ти вже сказав, що справ нібито ніхто ніяких не веде, але ми часто знаємо, що якщо щось резонансне публікується, то дуже часто після цього або САП, або НАБУ виходять там, або ДБР виходять з заявою, кажуть, що ось ми за матеріалами журналістів там відкриваємо провадження, ну і будемо розслідувати. Чи мали ви ще якийсь подібний фідбек з цього приводу? Ми колись до цього писали про ці гроші, про ці гроші Миронюка, то наскільки я знаю, там вже є справа про там підробку документів, бо там була ефективна довідка в суді. От а стосовно вчорашнього цього матеріалу, я ще не знаю. Ну я думаю, що ми направимо якийсь запит в компетентні органи, можливо, навіть в формі заяви. Якщо ми це зробимо, в принципі, вони самі зобов'язані за фактами опублікованими в ЗМІ відкривати кримінальні справи. Але є така ще форма, коли журналісти самі звертають увагу правоохоронців. Я думаю, що може це якраз той випадок, коли ми спробуємо так зробити теж. Роман, ти кілька разів уже тут сказав, що тема мега чутлива, дуже сенситивна, і що ви самі, мабуть, довго думали, як це подати і коли найкращий час, щоб це подати, тому що в країні війна і мародерство виглядає таким серйозним і масштабним. Як ось ти, як журналіст, для себе ставиш ось ці рамки чи червоні лінії, коли що можна публікувати? Ну ось, наприклад, навіть ось із цим матеріалом, коли ви фактично заявляєте про те, що державні компанії, які мали привозити в Україну зброю, там гроші взяли, а зброю не привезли на 9 мільярдів, принаймні. Ну, що стало тригером, що ви вирішили от саме тепер і час про це написати, а раніше було не на часі? Бо, наприклад, я поділюся, ми дуже часто в коментарях отримуємо зауваження від глядачів, навіть якщо якась найменша критика влади лунає, тепер уже менше, раніше це було частіше, перестаньте критикувати владу, на дворі війна, а ви ось таке собі дозволяєте. Якось цю дилему ти для себе вирішуєш, коли виходиш з такими резонансними матеріалами? Ну, тут два моменти. Перший, треба для себе особисто вирішити, чи те, що я не буду говорити про цю інформацію, чи це посилить нашу обороноздатність, чи послабить її. Поки ці люди залишаються далі на посадах, це посилює нашу обороноздатність чи послаблює її? Мені здається, все-таки, що
якщо вони дозволяють собі, ну, найтяжчий для країни час. Реально, в дні, коли тут Київ був оточений, вони собі дозволяли таке. Мені здається, що їхнє подальше перебування там, де вони перебувають, ну, ніяк нам не допомагає. Це перше. А друге, я, чесно признаюсь, завжди орієнтуюся на Міністерство оборони. А я коли дізнався, що є позови по конкретних справах, по конкретних контрактах. Тобто ми частину цих історій знали до цього, але не знали, як, як, ну, таку сенсативну інформацію, як її правильно буде озвучити і взагалі почати про це говорити, тому що реально люди досить така специфічна зараз медійне середовище, так? І люди досить неоднозначно реагують. І коли ми зрозуміли, що Міноборони вже не, ну, всередині, типу, пройшло всі ці стадії прийняття, торгу, гніву там і всього іншого, і вже пішло з відкритими судовими позовами, ми зрозуміли, що, ну, якби, якщо вони, типу, вирішили це зробити, якби вони спричинили цю проблему, і вони зараз намагаються її вирішити. І раз вони це вже роблять, то ми маємо, ну, теж право реально моральне, якесь там, як громадянське, то щоб з точки зору журналістики, ну, я не маю про це думати. Публікувати, що не публікувати. Якщо я знаю, я публікую. Так? Але все одно, типу, ця громадянська складова, вона трошечки зараз стримує в цьому. І коли ми зрозуміли, що, ну, вже є ця інформація і так, вона публічна, то ми прийняли рішення, що пора. Зрозуміла тебе. Чи правильно я розумію, що ми можемо припустити, що Міноборони намагалися там застосувати різні важелі впливу, щоб повернути або гроші, або законтрактовану зброю, але, мабуть, це не увінчалося успіхом і довелося йти в суд, і тому ця інформація стала публічною, принаймні ви побачили цю інформацію в судових реєстрах? Ну, ми так для себе пояснили появу цих позовів також. І останнє питання. Ось ці 4 державні підприємства, які займаються збройними закупівлями, ще раз наведу їхні там назви. 3 підприємства. Там, дивись, історія така, що спочатку були ці імпортери, ну, експортери, які зробили імпортерами, їх всього 3 державних. Цей Укрспецекспорт, його дочірнє підприємство, цей Прогрес, і ще Спецтехноекспорт. От, і от вони почали робити, ну, абсолютно якісь сумасшедші речі. Колись в інтерв'ю Резніков розказував, що президент домовився з, по-моєму, прем'єркою Словаччини про поставку якоїсь техніки. І вони дзвонять з Словаччини, ну, президенту і кажуть, ну, Зеленському, кажуть, а ви можете когось одного вибрати, тому що у нас тут, типа, ваші компанії конкурують за те, щоб купити цю техніку, яку ми, ну, вам і так віддаємо. Тобто вони приходять і піднімають один над перед одним цінник, щоб отримати цей контракт собі, завищують ціну на техніку, яку нам віддають безкоштовно. І після таких, типу, ситуацій було прийнято рішення створити, от це вони в формі компанії існують, а це створили державну агенцію оборонних закупівель, яка має модерувати взагалі весь цей ринок. Але вже й проти неї Міноборони подало 2 позови, тому що вона теж щось там, 2 контракти вже зірвала. От така от історія. Надзвичайно, насправді, сумна історія, але важлива, і ми будемо стежити. Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди», який є співавтором матеріалу про, якщо називати речі своїми іменами, спецмародери, як імпортери зброї вивели з країни мільярди гривень у розпал війни. Хто має час натхнення, зайдіть і почитайте, а ми будемо стежити за цією темою в майбутньому. Дякую. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.